Вулицю Героїв Небесної Сотні буде реконструйовано. На честь загиблих борців в нашому місті встановлять пам'ятник. Сьогодні вже представлено 8 проєктів, з якими кожен мешканець може ознайомитись в приміщенні Білоцерківської центральної бібліотеки. Адже саме тут, 29 січня, відбулася презентація ескізних проєктів реконструкції площі. Згідно з умовами проведення конкурсу, цим проєктом передбачено також реконструкцію всієї площі. З цією метою автор передбачає влаштування дворівневого підземного паркінгу на 59 місць та перенесення розподільної підстанції електромережі в підземний простір. Над ідеєю працювали архітектори з різних куточків України. З журі, яке визначить переможця, буде обирати проєкт, не володіючи інформацією, кому саме він належатиме, щоб надати учасникам однакові умови. Усі бажаючі матимуть змогу ознайомитися з проєктами та залишити письмово свої зауваження та пропозиції. Зробити це можна до 15 лютого в приміщенні Центральної бібліотеки, після цього відбудеться визначення переможця.